Окупанти планують побудувати насосну на Запорізькій атомній електростанції. Адже через руйнування Каховської ГЕС доступ до водосховища втрачений. Мета – качати воду з Дніпра, щоб перезапустити енергоблоки та під'єднати їх до російської енергосистеми. Про це каже співзасновниця громадської організації «Антикризовий експертний ядерний центр України» Ольга Кошарна. В грудні 2024 року буде 40 років, як перший енергоблок ЗАЕС був введений в експлуатацію і приєднаний до мережі. Тобто з пропагандистською метою вони цей перший енергоблок, який на момент окупації 4 березня 2022 року перебував в ремонті, вони його введуть в експлуатацію. Що стосується цієї насосної станції, нової насосної станції, бо ставка охолоджувача, що існує зараз, і басейнів розбризгівачів явно не вистачить для охолодження одного або двох реакторів, що працюють на потужності. Поки що це будівництво я не вважаю якимось ризиком для Запоріжжя або регіону. Натомість ризики можуть виникнути під час експлуатації, вважає Ольга Кошарна. Оскільки протягом 2 років обладнання Запорізької атомної станції не перевіряли і не ремонтували належним чином через брак кваліфікованого персоналу. За інформацією офіційною від України на адресу МАГАТЕ в грудні 2023 року було зазначено, що із цього обсягу необхідних ремонтів, а є там середні, планові, капітальні, було реалізовано тільки 30-40% в залежності від енергоблоку цих робіт. Критичний дефіцит кваліфікованого персоналу. Тобто, за моєю інформацією, тільки 22 людини підписали контракт з тих, що мали ліцензії персональні від Державної інспекції ядерного регулювання. До повномасштабного вторгнення було 200 людей. Наталя Чекулова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.